Увечері у російській Тулі пролунав гучний вибух. Після цього частина міста залишилася без електроенергії. Про це повідомляють місцеві пабліки. І зазначають, що без світла залишилося як мінімум 5 тисяч осіб. У російському МНС заявили, що сталася технічна несправність, а в єдиній чергово-диспетчерській службі пояснили звук вибухів наслідком переходу літака на надзвукову швидкість. Пізніше вони заявили, що електропостачання вдалося відновити, а росіяни тим часом опублікували матеріал, де чути потужний вибух.